101 тисяча справ постраждали під час пожежі у архівосховищі Кам'янець-Подільського міського архіву. Частина згоріла, над іншою, яку вдалося врятувати, вже 12 років працюють в обласному архіві. Проблема в тому, що коли рятувалися, були задіяні студенти, школярі, добровольці від громадськості. І в цьому процесі документи дуже сильно розпорошені. І вони поступили до Хмельницького обласного архіву просто в стані неупорядкованому. Тобто аркуші окремі фрагменти справ. На сьогодні впорядковано 33 тисячі справ, та їх кількість намагаються суттєво збільшити. Передбачалося, що буде врятовано 38 тисяч справ. Ну, ми бачимо, зараз у нас 33 тисячі вже є. Я не дуже помилюся, що скажу, що можна буде врятувати 65-70 тисяч справ. Звичайно, всі ми не врятуємо, на жаль. Щоб завершити роботу, потрібно ще кілька років, запевняють працівники архіву. На швидкість ідентифікації впливає специфіка умов праці. Ця робота шкідлива фізично, тому що залишається ще в сховищі чадний газ. Тут можна витримати, залежно від зовнішнього тиску, 2,5-3 години. Якщо довше залишається, починається головний біль, носова кровотеча, нудота. Працюю в респіраторі, в окулярах. Унаслідок того, що частина Кам'янець-Подільського архіву переїхала до Хмельницького, довелося потіснити документи, що зберігалися в обласному центрі, а саме партійні архіви. Своїм станом вони кардинально відрізняються від інших, зазначають архіваріуси. Партійні органи, вони дбали про свої документи, дуже вони слідкували за тим, щоб документи всі, в них всі були документи закартоновані. Кожен поверх відрізнялися від коробки від іншого по кольору, для того, щоб краще було шукати, швидше пошук вівся. Зазвичай у архів громадяни звертаються за інформацією про заробітну плату, стаж, звільнення з райкомів та міськомів партії. Ці довідки дають можливість отримати доплати до пенсій. Надія Білова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.